О, ось такого чувака зараз я з'їм. Мої вітання на каналі про спінінг. Друзі, сьогодні ми приїхали на змагання Кубок Київської області, верніше, чемпіонат Київської області з лову форелі. Ми приймаємо участь, це командний турнір. Проводиться, як завжди, на Вовковому озері, наша улюблена водойма, спортивна водойма. Команда наша має назву Тетерот Студія Азура. Владислав Ткаченко суетиться в анадограмчиках. То на всякий випадок. Обирає вудки, да, тому що в мене вон 4 вже зібрані. От, а Влад собі... Да, беру цю. А Влад собі обирає теж 4-ту, бо в нього тільки 3. Сподіваюся, що сьогоднішні змагання будуть, як завжди, вдалими. Ми трошки підготувалися, перевірили, але сьогодні трошечки змінилася погода, такий дує прохолодний вітерець. І, на жаль, в перших турах ми точно не зможемо використовувати те, що ми планували. Ну, як вже вийде, буду намагатися вам зняти. Розумієте самі, що в офіційних змаганнях, в турах не дуже є на це час, але щось познімаю, прокоментую, думаю, що буде вам цікаво. Все, друзі, давайте збиратися і починаємо турнір. Починаємо збори. Бачите, в мене ось цілий тубус тут вудок. Це, знаєте, запитали в мене, а де поділися твої азури діабла, що ти ловиш на інші вудки? Та де? Ось, дивіться. Раз, два, зараз ще три. От де мої азури діабла. Ловлю постійно, бачите, на змаганнях тільки їми. Не знаю, можливо, сьогодні ще половимо із геймом. Це по ситуації, якщо будуть працювати малесенькі блешні, то прийдеться ловити на неї. Зібрав свої комплектики. Давайте зараз розкажу, як я закомплектував. Значить, вудка номер 1. Це легенькі блесенькі. Це азура до 3 грамів. Вона в мене з Калдії 2500S. І тут в мене намотаний 4-жильний шнурочок 0,2. Наступний комплект. Теж Азура Діабла, це вже до 5 грамів. Тут в мене встановлений Ванквіш 2500S 19-го року і вже 0,3 шнурок. Вудка номер 3. Теж Азура Діабла. З катушкою комплекс. Це в мене Shimano Complex CI4 F6. F6 – це дуже-дуже така мілка шпуля під тонесенькі шнури. О, тут в мене Dual Hardcore, теж 0,3, якщо я не помиляюсь. Ну і ось під воблери в мене Viper 2500S, і тут намотаний в мене 0,6 аж, але 8-жилка – це Azura X гейм шнур. Застібки в мене ось такі. Використовую на всіх змаганнях оці саме застібки. Дуже вони мені подобаються. Коли потрібна більш там тендітна снасть, то в мене ось цей розмір. Це 3.0. А на щуку, коли на змагання ми приїжджаємо, ну на берегову щуку, там в мене 2.0 або 0. Використовую ось такий флюр. Це Савада. От, гачки давайте покажу. Гачки в мене ось, ну, для форелі я для себе вже давно от такі використовую. Обрав це варіваси ось такі, і є ще ванфуки, але, ну, з собою в мене нема, бо вони закінчились, їх складно знайти. Обов'язково, друзі, обов'язково вузловяз і ось такий пінцетик смітовський для того, щоб міняти гачки, тому що ми навіть поміж турами можна, навіть в турі може бути необхідність змінити гачок. І ось такий магнітик, це для застібок, щоб вони не валялися, ті, які вже використав, то я використовую тут. Героям слава! Віджеребились ми. Дивіться, витягнув, який я класний номер. Номер 1.
починаю з першого сектору, потім п'ятий, ну і поїхали крутитися по озеру. Значить, у нас тури по 20 хвилин, тури по 20 хвилин в двійках, і ну, головне зловити на одну рибу більше, ніж твій суперник. Друзі, на жаль, заглючила камера, я не зміг зняти той феєричний тур, коли в нікого нічого не клювало. З Валеркою ми думали, що буде 10-10, але... Дивно. На перший тур, скажи, і блін, риби реально, я не знаю, може там погода, то що я казав, що так прохолодно досить і вітер. Мені вдалося все ж таки спіймати дві рибки, тому 2-0. А мені будуть інші. Дякую, Саш. У нас наступний тур, другий тур. По рибі дуже складно, але бачите, я тільки що впаяв, дай Бог її дотягнути. Зрозумів я по кольору блешні. От і по проводці, де вона стоїть. Вона стоїть. Потім розкажу. Після тура. Опа! Є гараж. Відпускаю. 1-0. Так. Бачили, є одна рибка, 1-0. Дуже складна риба, але зараз вирішує. Вирішує, друзі, колір, не можу казати громко. І проводка. Проводка не повинна бути повільною, тому що зараз, ну, як правило, коли риба погано клює форель, треба робити повільну проводку. Да, ну з грибою реально проблема, хоча її тут дофіга, ми на тренуванні ну, дуже багато, я не знаю, що 50, мабуть, спіймав, але зараз дуже, бачите, форель не полюбляє, коли такий вітер, а зараз за рахунок того, що сильний вітер, дуже холодний вітер, вона закрила рота. Так, ну дивимося. Давай. Ух, батон який. Владик, да то на жарьоху! Слухайте, блін, такі батони, що просто хана. Там, блін, закивушна форель. Петі на копчення я забірю. Так, і важливо, щоб Влад зараз правильно відпустив, а це погрузити повністю під сак воду, і щоб риба сама ушла. І тільки після цього йде залік. Все, у нас по рибці є. Цей раз була дуже складна риба, дуже складно було заставити клюнути, і багато-багато сходів вона якось обережно брала, і дуже потужно. І ось зараз вона намагалась вийти на свічку, і одразу я її гашу. Є, друзі, є. Вимолив цю рибку. Давай. Підіймаємо. Ох, ти бато, іди сюди, опа. Фу, ну це було на грані. Таку свічку зробив. Відпускаю. Це, друзі, 2-1. 2-1. О, 2-0. 2-0. Трошки треба фрикціончик підтягнути. Чули, що дуже-дуже він стравлював. Зараз ми запитаємо головного суддю цих змагань, Олександра Шевченка, чи є в нас порушення? На жаль, порушень ще нема. Немає, так? Немає. Все чітко, так? Все чітко, так. Все добре. А що у нас, що сталося? Як ви гадаєте, чому у нас така по рибі от зараз ситуація? То, мабуть, не вмієте ловити її. Дайте мені спінінг, я покажу, що тут риба є. Організатори позаботились о том, щоб риба була тут. Ні, риба є, але вона така якась крупна, і я дивлюся, як ти правильно кажеш, що на жарьоху до дяді Петі. Да. Вважаю, що трішечки менше вона має бути, да, для спортивного режиму. Ні, ну цікаво, наприклад. Мені цікаво такі батони паркувати. Ну, тобі да, але є таке ще темпова рибалка. Так, коли ну ти для знає, спорту, да, для спорту оптимальний розмір це 300-500 грамів, це максимум. А у нас кіло плюс. Ще сьогодні погода, ну, як завжди, Вовкове озеро.
вітер дує то в спину, то в лице, в обличчя, ну, не знаю. Ну, поки що не знаю, всі з рибою. Ну, насправді, ми були коли на тренуванні, ну, я особисто спіймав близько 50 хвостів. І, да, Саш, дуже-дуже гарно клювало. І ще адміністрація дорибала крупною рибою. Ну, я так вважаю, що дуже змінилася саме температура, тому що було тепло. Зараз на вулиці десь, ну, може, от прямо зараз градусів 10 максимум, а то і 9. Бо такий дуже холодний вітер і, і така волна, і рибка просто вона хвиля. Хвиля, і я думаю, що рибка трошки там, та, що активно спустилася, і перестала бути активною, да? І залишилася в нас близько до поверхні, ну, не дуже багато, велика кількість, яка може клювати. Ну, тільки що, як бачите, воротняк з галинком 5-7 зіграли. Так, я от хотів сказати, що другий тур був краще, ніж перший, але, ну, завжди там перший тур, активна риба, ми її збираємо. Другий тур вже гірший і так далі, але другий тур показав, що набагато краще, вже края запрацювали, бо ти в першому турі стояв там дальньому, взагалі, там було, да, взагалі да, не да, було риби. Ну, там два, щось... я дві спіймав. Ну, таке, два, я маю увазі, то не було там в краю. Ці там бік робив, там працював, там, де запускали рибу. Таке собі теж, але я зараз дивлюсь, риба вже активізується, сонечко виходить. Да. Я тільки хотів сказати, що зараз сонечко пригріє, водичка трошки прогріється, і рибка почне більш активнічати. Так, це тільки два тура, зараз подивимося, що буде далі, але я вважаю, що потепліше і активна риба буде, і буде веселіше. Вам, спортсменам, і не будете порушувати, будете займатися тільки рибою. У нас все чітко, у нас все чітко. Все чітко, так. Я вмію грати. Давай, Віка, заходи. Я вмію. Зараз на лавочку телефони ложись. Зараз ми зайшли в тур. Мій сокомандник по чемпіонату України Сергій Романюк і ось його тренер. Тендітна тренерша Вікторія Зарицька. Да. Ну давайте, давайте будемо ловити. Давайте. Як ти, Серёж, до речі, що там в тебе? У мене все. Все гу. Добре, ми зібрались жарити щелепника. Ну, це хорошо, це хорошо. Тільки на лице не сідайте. Ні. Не буде. Все добре, давайте. Віка, бачиш, що ти тільки сказала, в мене все заплуталось. Ти ж знаєш, що так нельзя? Говоріть. Давай. Старт! Сергій прийшов з особистим шаманом. Якщо чесно, в цьому турі в мене було два прикрих сходи. От бачите, на першому закиді в мене зійшла форель. І це була дуже-дуже важлива риба, але, на жаль, вона зійшла. І так сталося і з іншою. От, а Сергій спіймав протягом цього тура одну, і ми розійшли з рахунком 1-0 на його користь. До речі, це був єдиний тур, коли я програв. Бачили, друзі, який прикрий схід. Ось це ціна можливої перемоги. Хоча все зробив правильно, рибка пішла на свічку, я її одразу потушив, ну, вона зійшла, на жаль. Ось він, 1-0 цей, який йде. Ось іде цей 1-0. Ось цей 1-0, а так було б 1-1. І ось друга моя риба, друга посадка. Нарешті я заставляю клюнути форель, і вона одразу сходить. Наче все зробив правильно, одразу погасив її, вудку в воду відправив, щоб вона не вийшла на свічку. Бачите, психи які. Ну, коли так важко заставити клюнути рибу, і вона сходить, і це реальна вартість твоєї перемоги, то це трошки б'є по нервам, але треба збиратися і одразу ловити далі, не піддаватися на емоції, тому що, ну, кожну хвилину можна спіймати ще рибу і треба себе тримати в руках. Але, на жаль, в цьому турі наш двобій так і закінчився з рахунком 1-0 на користь Сергія.
то таке, коли риба сходить, на жаль, дві перша на першій хвилині зійшла, і потім Сергій спіймав, і в нього жодної я не бачив клювання. Може, там щось клювало, але він нічого не казав. І інша риба, друга в мене сіла, протягнув її півдороги, вона зробила дві свічки і, на жаль, зійшла. Тому в мене дві перемоги, одна, на жаль, поразка, ну така тупа, реально тупа поразка, тому що якби там взагалі в мене нічого не сідало, то одне, а коли риба сходить, це ну, дуже таке неприємно. Зараз іде до мене отой тип. Під назвою, він не під назвою, на ім'я Володимир Воротняк. Зараз у нас буде з ним батл. Ну, цікаво буде подивитися, хто з цього батлу вийде переможцем. А шушу-мушу, а туди-сюди. Ось Володя крокує до своєї поразки. Шальним кроком. Наступний тур був, напевно, один з найцікавіших, тому що мій суперник був Володимир Воротняк. Всі знаєте, як він добре ловить форель. Він в цій справі ас. От, і було, якщо б я виграв в нього, ух, чуть не впав. Дуже так, знаєте, надихало б на наступні перемоги. Наш тур з ним закінчився з цікавим рахунком. Це був 1-1. От, і ми з Володією знову розійшлися результативним миром. Друзі, завершився тур. Вов, дай я тебе на долоньки потримаю. Знаєш, як ото в єгипетських цих. О, бачите, тримаю Воротняка на долоньки. Коротше, ми з Вовчиком зіграли 1-1, але він відскочив, він навіть це признав. Звісно. Коротше, у нас ще половина змагань. Треба, я за тебе вболіваю. Дякую. Сподіваюся, що ти теж за мене вболіваєш. Обов'язково. Коротше, друзі, йдемо на перерву і ще 4 тури. Так от, крок за кроком, перемогою за перемогою, я рухався по турніру останніх 4 тури. Було важливо дуже набрати більш ніж 15 балів для того, щоб пройти фінальну частину. Дуже крупна риба, багато сходів, які іноді заставляли нервувати, тому що коли твій суперник, як я казав, бере рибу, в тебе один схід, другий схід. Це було пов'язано більше з того, що форель знаходилась на глибині і атакувала приманки з-під низу. Тому тут техніка вивожування виходила на перший план. Так, ну що, зараз у нас буде шикування. Не знаю я, чи пройшов я, чи ні, бо там по балам на тоненькому. Трошки повигравав я в другій частині змагань, але там була в мене нічия нульова, ну програшів не було жодного. За весь турнір я тільки раз програв своєму сокоманднику з чемпіонату України Сергію Романюку. І то я там дві риби злив прямо на підсаку, зійшли вони, ну і програв в ітозі 1-0. Все, а так, в принципі, були перемоги, були результативні нічі, але я набрав там, по-моєму, або 15, або 16 балів. Ну, може, з якогось 6-го, 7-го, або навіть з 8-го місця я вийду в фінал. Зараз побачимо. Все ж таки зайшов. Сережка теж. Ну, бачите, зараз будемо в фіналі, ну, будемо намагатися щось там наробити. На жаль, не пройшов я фінальну, ну, не фінальну частину, а саме фінал за перше-друге місце. Тим більше там Воротняк вийшов, дуже хотілося мені з ним прийняти саме по форелі фінальну участь, але, на жаль, я туди не зайшов через одну незараховану рибу, але судді вважали, що в мене там
вона коснулася берега. Ну, можливо так, тому що вона пішла в берег, і тут я спорити не буду, суєм відніше. От, і ми зіграли з моїм суперником 3-3, і за рахунок того, що він фінальну частину зайшов на одне місце вище, він просто по рейтингу пішов в фінал. І, до речі, виграв у Володі, Вова став срібним призером. От, і я тільки що за 3-4 місце виграв з рахунком 7-2. Ну ось, друзі, закінчився чемпіонат Київської області з лову форелі. Я став, як мені сказали, абсолютним бронзовим призером цього змагання. Третє місце в особистому заліку, третє місце в командному заліку. Хотілося золота, але бронза – це такі медалі, які тебе спонукають більше працювати, є до чого ще йти. Ну і на цьому все. Дякую, що подивилися. Підтримуйте український контент, ставте обов'язково вподобайку цьому відео і побачимось на наступних рибалках.